面是。 1675 одномандатному виборчому округу. Виявлена помилка. Вони вже знають, яка, хто за те, щоб відмовити і відправити в Мукачівську міську картинну галерею на уточнення. Прошу голосувати. 363 село Шенбург. Хто за те, щоб прийняти і затвердити протоколи даної виборчої дільниці, які прийшли перевірити і не виявили помилок, прошу голосувати. Прошу впустити. Село Шенбург.